Dzień dobry, szanowni Polacy. Dzisiaj, 17 lutego, stoimy tu w Charkowie, koło Kaczanowskiej kolonii. Ale co samego znakomitego, deputat Sergiej Власенко przyjechał z Kijowa tutaj do pani Julii Tymoszenko i poszedł do niej na spotkanie. Ale co powiedział ochroniarz? Że on będzie strzelał do deputata partii BUD блоку Юлії Тимошенко, то ж посланця парламенту українського, бенджі стріляв, якийсь смаркач, якийсь лобус, тури служи режиму Януковича, бенджі стріляв в наших народних депутатів. То такі окропні, несамовіто окропні, дегенеративні речі юж творжом ще в жонді Януковича. То така консеквенція з того випливу, що наші дядки по Сталінградам вшиляли своїм крем. Але зараз той жон, за який ми вшиляли крем, за Україну вольну, за Європу, ті лобузи, хто в нас вшилять. Ну, тобі ж, бенджі ми чекали нового Сталінграду. Покажемо, на що здатен справедливий український люд. Дякую дуже, кохані поляці.